Історія державного соціального страхування робітників нараховує близько 130 років і бере свій початок з Німеччини. Тепер майже повсюдно в тій чи іншій формі, хоч і з різницею в можливостях соціального захисту, існує державна система соціального страхування. В Україні з 90-х років країни ЄС за програмою ТАСІС надавали допомогу у створенні системи соціального страхування і реалізації конституційного права громадян на таку державну допомогу. У грудні 2014 року прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці. В новій редакції там було викладено закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І, зокрема, цим законом об'єднали фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, створивши натомість фонд соціального страхування України. Про підсумки роботи регіональної дирекції фонду соціального страхування України в Сумській області за 2021 рік традиційно говоримо з її керівником Вірою Лаврик. Управління фонду соціального страхування в Сумській області опікується багатьма, більше 40 послуг ми надаємо через наш фонд. І в основному, звичайно, левова частка – це виплата по тимчасовій втраті працездатності, тобто по лікарняним листам. Звичайно, якщо сказати в цілому, то на сьогоднішній день є великі проблеми по тому, що невчасно виплачується, проводяться виплати по лікарняних листам. Кабінет міністрів прийняв найближчим часом постанову про те, що виділили 1,750 мільйонів на погашення цієї заборгованості в нашій, не тільки в нашій області, по Україні. І ми одержали теж більше 40 мільйонів такої допомоги. Ми на кінець року повинні виплатити 400 мільйонів коштів по цьому виду виплат, але на сьогодні вже виплачено 382 мільйони з розрахунком тих 40 мільйонів, які ми сьогодні отримаємо. Що це значить? Що у нас, якщо заборгованість була десь порядка 70 мільйонів на 1 грудня, то у нас на 13 грудня ми погасимо повністю заборгованість своїми коштами і тими коштами, які прийдуть від держави. І у нас остається з 13 по 31 грудня, там 10 днів у нас допускається на оформлення цих всіх фінансових, так сказати, питань. І я думаю, що, можливо, в перших числах і ця заборгованість погаситься. Але це левова частка, які 40 мільйонів, які ми дуже ждали, тому що, звичайно, люди піклуються, дзвонять, дуже вплинув на чим викликана заборгованість. Якщо взяти прошлий рік, ковід процвітав уже, то в цьому році, 21-му, він збільшився набагато, і іменно по цьому на 82 мільйони збільшилась виплата по лікарняних листах в нашій області. Серед так званих ковідних виплат по лікарняних і компенсації майже для 6 тисяч громадян, які перебували на самоізоляції, для родин двох медичних працівників, які померли внаслідок інфікування коронавірусом під час виконання професійних обов'язків, Фонд соціального страхування України профінансував одноразові страхові виплати за рахунок коштів державного бюджету. Якщо взяти 256 тисяч застрахованих осіб, то лікарняні отримають 83 тисячі. Це получається, що третя частина наших застрахованих осіб хворіла. Ну, звичайно, може, і повторні листки були, і по догляду за дитиною, і там другі фактори. Але ковід наложив свій відпечаток на фінансовий стан у фонді. Крім того, йшли другі виплати медпрацівникам, сім'ям, які втратили годувальника, того ж медпрацівника, який після хвороби помер, і ми виплачували по цим випадкам більше, ніж 1,5 мільйона коштів на кожну родину. Крім того, якщо втратила працездатність людина, медпрацівник, який перехворів ковідом, і настав час того, що по заключенню МСЕК йому дали теж втрату працездатності, десь 670 тисяч получає цей медпрацівник, і в нас таких теж випадків більше 5 є. Звичайно, це дуже велика сума, і ми ніколи з такими коштами не працювали.
От, і я хотіла б сказати, хто нас сьогодні цікавиться і слухає, що це викликано перш за все тим, що не тому, що держава не дає кошти, держава якраз допомогла. Віра Лаврик говорить, фонд соціального страхування – це та спільна скарбничка, яку наповнюють відрахуваннями податку, який називається єдиний соціальний внесок. Однак вже третій рік надходжень значно менше, ніж потреба в обсягах виплат. Єдиного соціального внеску не вистачає для виплати всіх видів цих послуг, якими надається 73 мільйона. І ми вже так працюємо на протязі 3 років, що за дотацією держави. Ну, маємо надію, що може щось покращиться. Друге, платять менше, тому що багато робочих місць не стало. Тобто роботодавці, ті, що працюють, вони платять часно, і ФОПи, всі, тому що є це, ну, як би сказати, надважливо сказати, що це обов'язковий платіж. Але його недостатньо. І ми сьогодні маємо приклади великих підприємств і в області в нашій, де люди сидять на мінімальній заробітній платі. Ми платимо таким підприємствам, які не перераховують нам єдиний соціальний внесок, а є такі заборгованість по заробітній платі. А ми обов'язково повинні заплатити лікарняний листок, але не в тому розмірі, як людина там бусі має середню зарплату, а по мінімальній заробітній платі. І таких випадків у нас по місту Суми дуже багато. Я не хочу називати ті підприємства, ми всі їх знаємо, але вони є і по Шостці, і по Сумам, і по другим містам нашої області. Тому, звичайно, накопиченість цього фонду, вона залежить від нас самих. І тому, що сьогодні держава датує це і датує в зв'язку з ковідом, ми одержуємо ці ковідні кошти від держави. Ці 83 мільйона чи 82-300, які пішли на ковідні захворювання, нам їх дається від держави, і частину коштів ми проплатили зі свого фонду. Фонд соціального страхування сумлінно виконує інші обов'язкові виплати по захворюваннях, обумовлених втратою здоров'я на виробництві, та реабілітацію застрахованих осіб і членів їх сімей. У нас є другі виплати. Це в нас є переміщені особи, 482 людини, які потерпілі, які втратили працездатність на виробництві, і сьогодні обслуговуються в нас. Це Луганська, Донецька область. Вони теж в нас часно одержують кошти. В місяць потерпілі отримують десь 16 мільйонів 800 тисяч в області. У нас більше їх 6 тисяч людей, які втратили працездатність на виробництві. І ми сьогодні цей платіж іде вчасно. Ну, з 10 по 16 число кожного місяця ми отримуємо їх без затримання. Крім того, є такі види послуг, як реабілітація для цих же потерпілих на виробництві і застрахованих осіб. Це люди, які мають вади цукрового діабету, оперативне втручання, деякі види там опорно-рухового апарату. І, звичайно, крім того, що проходять санаторне курортне лікування, реабілітацію, у нас десь більше 300 людей в області отримали такі послуги. Людина сама заключає договір із санаторно-курортним закладом. Трьохсторонній договір ми, як би сказати, підтверджуємо. І вона їде, оплачуємо ми повністю і кошти на дорогу, і 20 до 24 днів може бути реабілітація чи санаторно-курортне лікування безоплатно. Це, ну, в цьому році зменшилось, тому що багато санаторних закладів не працювало в період таких гострих захворювань ковіда, були об'явлені локдауни в тих санаторіях теж. Тому, ну, зараз на кінець року ми закінчили практично цей період оздоровлення і лікування. І крім того, є технічні такі засоби, як милиці, як там візочки перевізні. Автотранспорт останній час, на останні 3 роки нам не виділяли, але ми зараз опікуємося тим, що в нас є, ремонтуємо, допомагаємо людям, ну, надіємося в слідущому році щось покращиться. І у нас є путівки матері і дитини, це якщо діти часто хворіють у застрахованих осіб, і є путівки матері і дитини, де проводять лікування теж і в літній час.
Віра Лаврик говорить, сьогодні є великий запит суспільства на створення системи якісної медичної реабілітації для українських військових, пільгових категорій громадян, працівників, які потребують відновлення після професійних захворювань. І є великі перспективи розвивати цей напрям в області, таким чином забезпечити функціонування цілого ряду медичних закладів. Крім того, говоримо про реформування і вдосконалення роботи Фонду соціального страхування, переведення обліку трудового і страхового стажу у формат електронних трудових книжок і запровадження електронного лікарняного листка. Влітку перейшли там з 4, по-моєму, серпня на е-лікарняні. Це дуже велика була робота, проведена разом з Пенсійним фондом. Ми сьогодні працюємо в цьому напрямку, тому що ви знаєте, що сьогодні вже трудові книжки теж в електронному вигляді. От, і Пенсійному фонду, я думаю, це дуже велика робота проведена, і ми співпрацюємо дуже активно з ними, але це дало можливість виявити багато різних питань, які були до цього не узгоджені друг між двома фондами, можна сказати. І, звичайно, ми побачили багато людей, які виявили з різними питаннями, такими не дуже приємними для деяких. Тобто не справжні лікарняні, так? Да? Так. Сьогодні, коли появилися сімейні лікарі, коли громади, звичайно, не всі були готові до цієї роботи, як є лікарняний, там є інтернет, там нема, то сьогодні практично я скажу, що 84% у нас подають е-лікарняні. Ми вже практично не стикаємося з бланками лікарняних, і це дуже добре. Коли людина прийшла до лікаря, ми зразу розуміємо, що вже в нас у базі появляється. У нас є відділ перевірки такий, втрати працездатності, лікарі, які сидять і постійно працюють із лікарями, сімейними лікарями. Ми даємо консультації, працюємо з Пенсійним фондом, з ЛКК, із МСЕКами, тому що розпочинає від народження, ми оплачуємо на народження вагітним матерям при народженні дитини, і закінчує, будемо сказати, не дай Бог, якого випадку смертельного з потерпілим і членами сім'ї, ми теж працюємо по цьому фінансуванню. То на сьогоднішній день я скажу так, що це дуже велике зрушення в системі соціального страхування і нашого фонду, і пенсійного, що ми і людям, я думаю, застрахованих особам і просто громадянам це простіше, тому що людина не ходить через, скажі, 3 дні до лікаря, вона взяла як мінімум на 5 днів і у нас по нашій системі 5 днів, так як було, оплачує роботодавець, а далі оплачуємо ми. І ми сьогодні вже бачимо, що коли появилися сімейні лікарі, то буває так, що 5 днів оплачує роботодавець, а до нас вже не доходить, людина виздоровіла. Правління нашого фонду, у нас як вищий орган, я думаю, що в січні буде прийнято рішення по реабілітації застрахованих осіб, які перехворіли на ковід. Сьогодні і у нас відкривається реабілітаційні, вже відкрилось відділення в обласній лікарні, і ми будемо співпрацювати з Володимиром Васильовичем Горохом, головним лікарем, директором цього закладу. Ми сьогодні працюємо, є такі бачення і адміністрації, і нашого фонду, щоб знайти такий заклад. У нас багато комунальних закладів в обласній раді, це і кардіологія, де можна відкрити такий центр, щоб ми гроші не вивозили з області, тому що в нас немає ні одного санаторно-курортного закладу. І ми сьогодні напрацюємо, я думаю, у першому кварталі ми вирішимо це питання, щоб наші громадяни, застраховані особи, могли пройти реабілітацію. Так, категорія атошників, другі категорії пільговиків. У нас є така можливість, і сьогодні потрібно вложити кошти для того, щоб цей же процес запрацював. Покращення і по є лікарняних,
і роботи з пенсійним фондом. Сьогодні людина не може вже кожен день ходити в пенсійний фонд, вона відкрила свій кабінет електронний, подивилася. Так само ми звертаємося до всіх застрахованих осіб. Ви можете зайти на сайт нашого фонду, Фонду України, Фонду соціального страхування України, де ви можете побачити, чи оплачений у вас лікарняний, на який день оплата прийшла лікарняних і в якому стані у вас знаходиться є лікарняний, щоб ми це всю інформацію подавали через інформаційні листи відділення. У нас на сьогоднішній день працює 10 відділень, але з 1 березня у нас проходить реорганізація і буде 5 відділень. Але в кожному районі, допустимо, північ я називаю Шостки, в нас буде офіс відділення Шосткинського. А остається робочі міста 4 у Ямполі, 3 у Глухові. Будуть 2 заступника чи один, який буде курувати ці питання по цим районам. Так само в Конотопі, Ахтирка, Ромни і місто Суми, де буде об'єднувати саме більше відділення Лебедин, Лебединський район, Краснопілля, Краснопільський, Білопілля, Білопільський і Суми, Сумський. Це дуже великий. Це практично 65% від цього кількості застрахованих осіб і потерпілих, які будуть працювати і в місті Суми. Якщо коротко сказати, то наше управління і в цілому фонд перетворюється фінансовою інституцією. У нас будуть великі зміни у адмініструванні всіх виплат і більш доступними для людей. І в той же час, згідно постанови Кабінету міністрів, нас адміністрували так, щоб ми підійшли до тієї територіальної реформи, яка сьогодні діє в межах кожної області. І тому у нас сьогодні вже можу сказати впевнено, що практично ми не вкрай так зменшились дуже на 10, будемо сказати, персоналії по штатному розпису, але послуги будуть доноситися вчасно. І я вдячна тут і нашому керівництву, що пішли нам на зустріч. Ми говоримо багато питань, що в нас дуже розгалужена область, і сьогодні до Шостки доїхати мені як керівнику 205 там чи там то Ямполі збуда і погранична область. Потім пішли нам на зустріч, оставили як можна. У нас 5 то районів оставили, але оставили по 4, по 3 віддалені робочі місця для того, щоб обслуговувати населення.